Найближчим часом у Тернополі з'являться нові старі маршрути. Перший – автобусний, 1А. Ним курсуватимуть 3 автобуси, які вдалося нарешті забрати у Львівського автобусного заводу. Відповідне рішення виконавчий комітет міської ради вже прийняв. Маршрут співпадатиме з першим тролейбусним і сполучатиме вулиці Карпенка, Лесі Українки. Проте і самим тролейбусам, які раніше ним курсували, знайдуться застосування. На прохання тернополян чиновники планують відновити 8-й тролейбусний маршрут, який тимчасово через брак громадського транспорту скасували. Щоправда, для цього знадобиться ще одне відповідне рішення виконкому. Ті тролейбуси, які були на цьому маршруті, ми зараз будемо мати можливість їх зняти для того, щоб поставити їх на маршрут номер 8. Він їхав з Березовиці, центральна частина міста, Дружба, так, щоб охопити повністю місто.